17:00 на годиннику. Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Мої вітання. Поліція Волині розпочала кримінальне провадження за фактом незаконного полювання на території Ківерцівського лісгоспу. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків керівника сектору комунікації Головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський. Нагадаємо, напередодні у Ківерцівському районі у лісі селяни знайшли залишки вбитого оленя. За яких обставин загинула тварина, розбирався Петро Юровчик. Це ліс на межі Луцького і Ківерцівського районів. У цьому місці селяни знайшли залишки вбитої тварини. Про знахідку люди розповіли лісівникам, говорить головний мисливствознавець звірівського господарства Юрій Ліщук. Каже, на місце прибув о 15-й, побачив застреленого дворічного самця оленя благородного. Відомо, що застрелений, оскільки було по голові видно отвір кулі. Це є фактор браконьєрства, лежала тільки голова, шкіра і так само рештки тваринного походження. Це як добича, це як м'ясо. Це близько біля села, гладкоствольний і дуже сильний звук. А нарізна зброя зараз є на даний час і глушники, і пулі звукополупоглинаючі. Більшість всього, що це є з нарізної. Лісівник Юрій Ліщук каже, аби збагатити місцеву фауну, наприкінці січня із вольєрів звірівського лісомисливського господарства випустили 9 благородних оленів. Як це було, видно на цих кадрах. Дві самки і одного самця напередодні бачив за кількасот метрів від свого будинку житель села Лище Володимир Рожок. Вони в мене підійшли до самого города, тут були. Жінкою сіли попити чаю, бо вони підійшли, то ми взагалі шоковані були. Але сусідські собаки налякали, вони так гарно по дорозі побігли, встановилися біля садка, вони біля садка там були. І довго вони були, і кози були там. А вчора вже тільки після обіду я вже почув, що така неприємна штука. Серед людей є теж худоба. Я думаю, що це не місцеві. Поліція Волині розпочала кримінальне провадження за фактом незаконного полювання на території Ківерцівського лісгоспу, розповів виконувач обов'язків керівника сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський. Залишки тварини вилучили, її направлять на проведення судово-медичної експертизи для встановлення остаточного часу та причин смерті. Наразі за цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 248 Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне полювання. Лісівник Юрій Ліщук каже, у звірівському лісомисливському господарстві посилили чергування працівники лісової охорони. Відсьогодні цю територію охороняє цілодобово два наряди. Це шестеро працівників лісової охорони. І продовжуємо випуск. В Україні підтверджено перший випадок коронавірусу. Зафіксували його у Чернівецькій області, розповіла Марія Поліщук, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації. В клінічній лікарні, в інфекційному відділенні, в спеціальному ізольованому приміщенні. Це приміщення сприяє тому, що вірус не контактує з усіма іншими пацієнтами, які можуть знаходитися в інфекційному відділенні. Що для нас важливо, що і лікарі, і середній медичний персонал, які заходять в цю ізольовану палату, вони дотримуються засобів всіх вимог захисту. І стан пацієнта на сьогодні стабільний, він має лихоманку, але йому приділяється значна увага з боку медичного персоналу. І не далі, як сьогодні вранці, ми обговорювали це питання з заступником керівника лікарні, з керівником лікарні, і в подальшому йому надаватиметься максимальна увага і максимальна увага до його симптомів. Тому що ми розуміємо, що захворювання непросте, і от у зв'язку з цим він буде дуже ретельно спостерігатися. Чи готові волинські медики приймати пацієнтів із підозрою на коронавірус, розповімо у наступних випусках новин. Нині ж відомо, в уряді розглядають можливість дозволити бригадам швидкої допомоги виїздити на виклики до пацієнтів із високою температурою додому. Про це Суспільному розповів заступник міністра охорони здоров'я України Дмитро Луфер. З його слів, це необхідно для того, щоб хвора на коронавірус особа менше контактувала із оточуючими по дорозі в лікарню.
У МОЗ кілька днів тому оприлюднили короткометражний мультик, де розповідають основні рекомендації, як уберегтися від вірусу. Серед них – часте миття рук та термічна обробка продуктів харчування. До інших тем випуску. 5 нових полотен у техніці малярства сьогодні відкрили для огляду відвідувачів Луцької галереї мистецтв. Авторка, художниця Ольга Кучма, пов'язала із картинами вигадані історії небилиці. Мальовані історії бачила Анна Глущук. Одна із картин, які експонуються в малій залі галереї мистецтв, має назву «Кучма». Роботу художниця Ольга Кучма називає іменною і розповідає історію небилиці, пов'язану з її створенням. Був собі чоловік, який дуже був добрий, дуже бідний, але він був дуже щирий, щедрий. Він дарував людям і добро, і ласку. Але люди не цінили того, але в нього була дуже розумна жінка. Вона подарувала йому шапку, кучму. І кожен раз вона дошивала, тільки він добре щось зробив, вона йому ряд дошиває чи доплетає на тій шапці. І та шапка росла, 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 всі почали бачити її. Що то Кучма йде, що то такий великий такий чоловік, добрий, його доброту почали помічати. Ну, тобто це вже вимисел, це моя байка, скажімо, до тої картини. Роботи незвичні мають родзинку, розповідає про полотна художниці її колега Тетяна Ячук-Богомазова. Вона є художник і живопису, і текстиля. Хочу сказати, що прикладників завжди оця манера декоративна, вона потім є присутня і в живописі. Але цікаво те, що в Олі в живописі виробився свій стиль. І, звичайно, як кожен художник, вона має якусь таку свою ізюмінку, своє бачення світу. На відкриття виставки, яка експонуватиметься для лучан і гостей міста протягом березня, у галереї мистецтв прийшли колеги-авторки із художньої школи. Серед них директор Іван Гаврилюк. Постійна її робота над собою, вона дає такі надзвичайно гарні результати. Приємно те, що людина як творча особистість, вона постійно в пошуках. І, очевидно, ще нас чекають надзвичайно цікаві сюрпризи і такі цікаві події. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. І це наразі все, що встигаємо розповісти. Більше новин Луцька та області дивіться у наступному випуску о 19-й годині. До зустрічі.